27 серпня близько 10 години ранку на пункт зв'язку 9-ї пожежно-рятувальної частини повідомили про те, що поблизу села Збручівка Волочиського району на відкритій території горить торф. До місця виклику одразу прибули дві бригади рятувальників. Та оскільки пожежа поширилась на площу 9 гектарів, до її ліквідації залучили також особовий склад Волочиського гарнізону, добровільну пожежну дружину та пристосовану для підвозу води техніку. До гасіння пожежі залучалося 23 чоловіка, 2 одиниці техніки, 2 мотопомпи. Проводяться роботи по ліквідації пожежі. На даний момент також вона є локалізована, розповсюдження немає. Ну і гасимо. Як відомо, саме торф'яні пожежі особливо важко повністю загасити, бо кисень, який міститься у торфі, дозволяє йому подовгу тліти зсередини, без доступу повітря. Саме тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій просить в жодному разі не нехтувати правила безпечного поводження з вогнем під час відпочинку на природі.